Я хотів запросити з музикою нашого наступного гостя, музиканта Дениса Боєва. Вітаємо в студії, будь ласка, проходьте. Вітаємо. Здрасте. Тож, може, почнемо з пісні? Саня вже так настрій створив. Слухайте, а давайте зразу зіграємо разом. Ми можемо зразу, конечно. Імпровіз такий. Пропоную тональність соль-мажор. Вийшло? Звісно. Клас. Будуть думати, що ми репетирували. Ні, до цього. Це все неправда. Денисе, давайте поговоримо про те, як ви прийшли до музики. Дуже просто. До музичної школи, напевно? Прийшли. Да, я просто родився в сім'ї музикантів, от і прийшов. В якому віці? А хто це ще грав на інструментах? Може, це фортепіано, щось було ще інше? Чи всі скрипалі були? Ні, мама скрипачка. Ага, так. Да, отець акордіоніст. Лет с пяти я начал пробовать уже что-то играть. Самостійно. Ну, как самостійно? С мамой. Не было такого, что мама казала, кто брал мою скрипку и не вытер ей? Чи це вона казала, Борисенко грає? Может, и было, я не помню. А окрім скрипки, що намагалися опанувати та опанували в результаті? Ну, саксофон, це була моя мечта. І у мене вийшло, там, в возрасте лет 15. Очень захотел, мне папа купил саксофон, я научился за полгода, как бы освоил аппликатуру. Це було наступне моє питання, як батьки, так, наскільки вони підтримували, тому що, ну, по-різному буває, так, і я от, наприклад, там 6 років вже почала ходити, мама, я хочу до музичної школи, відведи мене. Сиди вдома. Ну, вона казала, почекай, ну, ще, а у вас як було? Ну, я не любив, чесно говоря, ці музикальні школи. Ви самі займалися вдома? Чи... Ні, я ходив, конечно, але не любив. Да, от, скажімо, правильно, абсолютно. Ну, просто тому, що ми знаємо, що ви навіть вдосконалювали свою майстерність у Нюрнберзькій вищій музичній школі. Та грали, було, ну, звісно, Нюрнберзькому камерному оркестрі. Як це взагалі сталося? Ми їздили з ребятами просто осваювати, покоряти простори Шенгена. Как мы в то время говорили, и ездили в Германию, в Нюрнберг, работали на улицах, и потом просто пришла мысль такая, а не поступить ли нам в консерваторию? Это была просто думка, чи хтось підійшов на вулиці, казав, хлопці, ви так гарно граєте, давайте до нас. Нет, это мы сами придумали. А ваші діти, вони пішли вашими стопами? Я думаю, этого не произойдет. Чому? Ну, когда я становился музыкантом, когда мама меня обучала на скрипке, провела мне музыкальную школу, тогда было такое время, это было какое-то светлое будущее, за этим все видели. Даже отдали меня в интернат, в десятилетку, имени Лысенко нашу, киевскую. Я там жил, 3 года я учился. Жить в интернате не дома, ради чего? Ради того, чтобы потом... Вот, да. Сейчас времена поменялись, сейчас другие ценности, абсолютно все изменилось, это на мой взгляд. Угу. Многие со мной согласятся, я думаю. Вот. Но, я думаю, уже будет по-другому. Ну, сами дети хочут, чи не хочут? Этого еще никто не знает. Але ж ми дивимося, що багато дітей все ж таки приходять до музичної школи і, напевно, є якісь навіть більше, ніж може прийняти музична школа. Зараз така тенденція. Що ви могли б побажати тим батькам або тим дітям, які тільки починають свою музичну стежку, як їм іти далі і в що можна вірити в цій музичній справі? Да все просто. Що там бажати? Тут все, як би, ну, все по-другому. Якщо раніше треба було займатися по 6 часов в день, да, сейчас этого никто не делает. Угу. Сейчас, ну, это уже как бы... Більш спрощена система, ну, навчання, я так? Думаю, да. Уже больше мы как бы переходим на уровень такой факультативный, может быть.
Але ж десь там потім викладач бачить, що серед 10 дітей хтось грає краще. Він приділяє більше йому уваги і готує до якихось конкурсів. Таке може бути? Звісно. І там вже по 6 годин може працювати? Так, да, можеш займатися, скільки хочеш. Тому таке величезне, така маса дітей іде, працює, а потім вже відсіюється і лишається ті, хто... Ну, я думаю, так воно і відбувається. Да. Оно відбувало так і в то время, коли я вчився. Угу. Вот, слабі покидали там ці міста, або просто... Це як і в спорті, так і будь-чому. Ну, добре, якщо ми повернемося до Німеччини, а чому ви, наприклад, не продовжили свою кар'єру за кордоном? Як довго ви пропрацювали там? Ну, в общій сложності це був рік. Угу. Моей жизни там. Ну, сложно сейчас это, надо вспомнить. Ну, было певні складнощі. Войти в это состояние, ну да. Скажите, потягнуло додому просто, я приїхав. Ну, не без этого. Ми дивимося на цю скрипочку і дуже бажаємо, щоб вона нам ще пограла, якщо можна. Підтримую. Давайте ще. Да, можна, звісно. Щось ви підготували, вже без мене, да. Я так думаю. Інструмент так зачарована, чесно кажучи, і згадувала, ну, скрипку Паганіні, само собою. Так. Скажіть, будь ласка, яка історія вашого інструменту? Чим він особливий? Ну, розумієш, кожен підбирає там якось собі, можливо, якісь секретики є? Може, подарунок. Тут все банально, просто ніяких секретів взагалі. Ну, це мій другий інструмент. Він приобретен просто недавно абсолютно. Він краще, ніж мій перший. А в чому різниця? В звуки. Ну, це залежить від чого? От я просто зі скрипкою зовсім далека людина від неї. Проще, якщо сказати, тобто вона майже сама грає.
Ух ти! Слухай, мені так, теж така потрібна. Так, зіграй мені, будь ласка. А. І щось надає, вона раз заграла. І кнопочку натиснув, все, вона грає. Да, тут просто звукоизлучение. Не надо столько усилий прилагать, сколько нужно было на том моем первом инструменте. Угу. Кстати, ее можно будет услышать 4 января на Софийской площади будет концерт, я буду выступать. Це на вулиці буде? Так точно. А не холодно грати на скрипці? А, там все закрито, там дуйки стоят. А, розумію. Тому що можна ж просто заклякати. Можна, і таке бувало. А що, до речі, за концерт це буде? Ну, це ж... Різдвяний такий? Різдвяний, да, угу. Все. Ви будете грати все будь-які там різдвяні композиції, так? Ні, я буду грати свою програму. А, про. Тобто сольний концерт ваш буде? Ну, це буде не тільки мій концерт, там... А, ще інші виконавці будуть? А у вас ну, не одна-дві композиції, я маю на увазі. Буде програма своя. А, ціла програма. Денис, дивіться, ми кажемо зараз про скрипку, і Юля мені нагадала, що цей інструмент має якісь особливості, так? І репертуар до нього підбирати треба якось особливо. Те, що може пролунати на скрипці якось ну, більш доступно, ніж там на якомусь іншому інструменті, так? Іменно этот или... Не, саме скрипка. Ми просто про це, ми ж на цьому не знаємося, тому... Ну, вообще на скрипке можно сыграть все. Будь-що. Абсолютно, да. Ну, есть как бы, женщине идет шляпа или не идет. Такая или не такая. То есть, есть также композиция, которая... Ну, на скрипке, ну, как бы, ну, можно сыграть, но... Ну, как бы... Мелодию провести будь-яку, але ж є якийсь певний репертуар. Это не ее, вот, музыка. От дивіться, ви грали в багатьох колективах, так? Ми знаємо, у нас написано, що ви і в «Братах Карамазових», і в «Витівках», «Шаблі Лайф». І дуже багато ви використовували себе як такого колективного музиканта. Да. Грали те, що вам, напевно, скажуть, так, і репертуар колективу. І коли ж ви вирішили, що все досить, я хочу грати сам свою програму сольно? І чому ви так вирішили? Якісь до цього були, спонукали якісь моменти? Ну, як-то просто, мабуть, подрос. Лет 5 назад. Я начал, оно постепенно начало приходить, нет такого, бац, хочу, нет. Как-то вот чувство зарождалось и принял решение, как-то, ну, начал развиваться самостоятельно. И мне как оно у вас было, когда вы стали уже сольным выконавцем? Никак. Чему? Сразу никак, постепенно. А плюсы и минусы, если взяты? Вот сольные та работе в гурте. Ну, это зависит от человека, кому как нравится. Ну, вот мы про вас говорим. А, если про меня конкретно? Ну, так, известно. Ну, мне, я вот сейчас понимаю, что вот раньше, да, мне достаточно было играть с артистом, работать. То есть, для меня это было отлично. Все, класс, подыгрываешь, делаешь какую-то погоду определенную. А прошло время, я понял, что ну, я хочу сам создавать эту погоду, как бы вот. Ви виросли, ну, да. Як артист. Да. Але це ж більш складно для себе працювати і за людиною, яка підбирає репертуар, знаходить концерти, так? Піклується про те, щоб інструмент, ну, все на себе ви взяли, ну, так? Концерти... Ну, Денис є менеджер. Обично, вона да, допомагає, менеджер, так. Займається цією роботою. Але ж в гурті було простіше, тому що ну, там взагалі, то, ти прийшов партію, сейчас, заграв і все. То, що зараз, це намного більше енергозатратно. Ну, да. Так. А тоді ти себе працюєш, тебе там привозять, увозять, і там, все. А якщо ми повертаємось до питання репертуару, як ви його обираєте, на що орієнтуєтесь? Це дуже складно. Ну, тобто тут на відклик. Идет, заходит или не заходит. Не, ну чекайте, ну вы же не все, вы же R&B не разглядаете, как вариант для вашего репертуара. Потому ось... что не заходит. Пок еще, добре, давайте по жанрам, а что заходит? Ну, заходит, ну, прежде всего, поначалу мне очень хорошо начала заходить ирландская музыка. Ну, то есть с нее начинался мой репертуар, я вот 5 треков. А давайте награємо для наших глядачів. Та-дам-та-дам-та-дам-та-дам. Thank you.
створили разом з вами такий невеличкий ірландський оркестр. Так, і згадали. Сподіваюся, ми вам не заважали дуже сильно. Ні. Сподобалося. Попри вашу академічну освіту, ви також переважно граєте, а інтерпретовану класику, так, якщо можна так виразитись. Як ви дійшли до такого симбіозу музики? Інтерпретована класика? Ну, тому що такому, чисту класику ви не граєте. Близько до рок-виконання. Ну, тому ми її так назвали інтерпретована. Ну, і хто робить цю інтерпретацію? А? І хто робить цю інтерпретацію? Ну, некоторые я делаю, некоторые я заимствую. Вот, некоторые пишу сам. Ну, это, да, это не классика, там, просто. Сам авторские композиции? Не, ну, у меня есть пару вещей своих. Сегодня сыграете нам хотя бы одно? Хоча може фрагмент. Фрагмент. Да. Тому що це дуже цікаво показати так, саме своє. Або? Окей. Трохи пізніше ще одне питання. Скажіть, будь ласка, як відбувається? От ви можете йти вулицею або їхати десь в транспорті і почути мелодію, може з радіо, може десь вона грає, і собі так, це мені може піти в репертуарчик. На диктофон записав, чи наспівав, а потім прийшов додому, знайшов там чи Шазамом, чи чимось іншим, і це вже ваша пісня. Да. Таке може бути? Звісно. А що ще може надихнути вас? Ну, я не знаю, може, прочитали якусь книгу про Ірландію, або щось таке, фільм подивилися там, де танцюють, вони там в пабі десь там. Ну, скорее, це може бути якась робота чия-то, якийсь кліп з яким-то класним треком, після якого залишається такий шлейф, після вкусу. І він може надихнути от іменно таким образом. Рестарт какой-то происходит, и может приходить какие-то мелодии, какое-то настроение. Это бывало такое неоднократно, да, это есть. После этого перезавантажения вы чувствуете себя, что десь оно пришло, десь какие-то там зарядились аккумуляторы внутренние, так? Да. А еще ж у вас есть музычный гурт, с которым вы выступаете, так? Ну, конечно. Музычный коллектив. Расскажите про него, будь ласка. Начал звонить ребятам, спрашивать, кто может прийти на репетицию. Вот есть такие мысли, такой проект, вот, обозначаешь, что это, вот, какой стиль. Даже все... много знакомых музыкантов, вы просто позвонили, расповсюдили такую новину, да. Я собираю коллектив. Да, и мне сразу говорят, чувак, с тобой хоть на край света. Даже такие были, это я процитировал одного. Приятно. Да, ну это безумно приятно, когда действительно... Это твои люди. Да, такое говорят. Вот. Ну, все, кто со мной там работал уже, принимали участие в этом проекте, все говорят, ну, всем очень нравится. И вы одразу с ними нашли спільну мову? Ну, так что, ну, если я их знаю давно. А, так ви знали цих людей до цього? Ну, я ж не візьму, кого попало. Ні, ну, можливо, буває, так приходять таланти просто з вулиці. Чому ні, так і також трапляється? Ні, у мене достатньо своїх знайомих, дуже талантливих, дуже класних людей. Денис, я, може, пожартую трохи. Було таке, що ви там обзвонили всіх, прийшли хлопці, але прийшло їх дуже багато. Там прийшло 15 чоловік, ви сказали, так... Буду робити кастинг, так, ти давай стань сюди, так, ти не підходиш. Ну, одразу всі прийшли, або щоб приходилось підтягувати? Ні, все-таки прийшли всі ті, хто повинен був прийти, тобто тут обійшлось без сюрпризів. А ваші авторські композиції, ви разом з ними аранжируєте, робите якісь ну, нотаточки там для себе, вони допомагають вам, або це суто ваше? Сам, я все роблю сам, от, потім просто... Ну, у меня есть задача как-то это все обозначить. Это все делается без нот. Ноты я не пишу, я не люблю ни писать, ни читать. Это после музычной школы, например. Да, после музыкальной академии, консерватории немецкой, нашей, да, вот есть такие кадры, вот, пожалуйста. Вот, поэтому моя задача обозначить каким-то образом, там, с помощью ЭВМ. Вот. Прописать там партии, миди. Да. И уже в каком-то виде я даю хлопцам, они все это смотрят. И мы будем зараз просить вас одну из тех композиций, которые вы створили своим коллективом, уже, яка вышла в люди, и она уже может пролунати в нашей студии. Да. И, будь ласка, про неї пару слов скажите, а потом зіграйте.
Як вона називається? Що вона несе в собі? Вона називається «На крыше». Так. «On the rooftop». На нее снят клип. Также он снят на крыше. Скрипач на крыше. Будь ласка, так. Просимо. Знаєте, я не знаю, мені здається, що це краще, що пролунало сьогодні з цього вашого репертуару. Клас, клас. Дуже-дуже дякуємо вам, що прийшли за інтерв'ю. Та щиро бажаємо, щоб все, що ви робите, по-перше, натхнення, щоб воно не припинялось. І все, що ви робите, щоб воно закохувало ваших слухачів у себе. Благодарю за приглашення. З нами сьогодні Денис Боєв. Можна його почути і знайти на всіх майданчиках нашої країни. А зараз новини від Діни Бернацької. Діночка, будь ласка, розкажи новеньке.